щоб тишина була, щоб була Україна на всі віки, Україна. Страшне діло, війна. От Порошенка. Співала, що поєдналась навсігда, а от неправильно зробив, він вже дивився, що Україна крохи, а війна то не мать родна. Завжди казала, я пережила Гітлера, що хочу пережити і Путіна, що хочу дождатися побіди, поки їх там виженуть. І ніколи не забувала, завжди кожен місяць вона все треба їй гроші, то вона поїде, то сало, то треба носки, то треба гроші передати на війну.